Дистанційне лікування складних хвороб – міф чи реальність? У Кривому Розі розробили методику, завдяки якій пацієнти, що втратили голос, можуть одужувати під наглядом лікаря і при цьому залишатися вдома. Таке ноу-хау робить виконання профілактичних вправ значно зручнішим та приємнішим. І головне – заощаджує час та гроші пацієнтів. Тему продовжить Артур Терещенко. Пенсіонер із Кіровоградщини Дмитро Гончарук згадує, 4 місяці тому занедужав на грип і через ускладнення почав стрімко втрачати голос. Взагалі не говорив, а взагалі так розмовляв. І кіровоградському врачу прийшов і говорю, посмотри, бо я не можу говорити. Афонія – з грецької німота, заніміння. Втрата звучності голосу при збереженні шепітної мови. Є симптомом деяких хвороб респіраторного тракту, таких як ГРВІ, туберкульоз, пухлина, сифіліс або при хронічному ларингіті – так звана професійна втома голосу. Щороку в Україні реєструють сотні тисяч різноманітних випадків втрати звучності голосу. На жаль, але визначити діагноз у Дмитра Васильовича у Кропивницькому не змогли. Чоловікові порадили негайно звернутися до лікарів-фоніатрів із Кривого Рогу. Наш город имеет несколько особый статус. Обычно такие службы существуют в областных городах. Наш город почитается исключением. Но его особенное географическое положение, мы находимся практически на стыке 3 областей. Днепропетровская, Николаевская, Кривоградская. Поэтому у нас очень много пациентов, не днепропетровчан. Після комплексного обстеження у пенсіонера виявили параліч лівої половини гортані. Медики зізнаються, через велику кількість слизу, що почала перекривати дихальні шляхи, він міг померти. Втім, операція пройшла вдало. Нині стан пацієнта задовільний. Його готують до виписки. Ак. Ак. Ок. Ок. Ук. Ук. Ек. Ек. Ака. Атривіста. Ек. Ака. Фахівці переконують, ці процедури лише здаються простими. Якщо їх не робити, хвора людина може назавжди втратити голос. Больному була проведена ендоскопія гортані, де чітко були показані його нарушення, як правильно виконувати фонопедичні упражнення, що ми хочемо добитися. І тепер пацієнт провів лечение фонопеда первые два раза на месте у нас в больнице, а потом ему было предложено лечение по дистанционное, то есть по скайпу. Лікування на відстані – це ноу-хау криворізьких медиків. Завдяки розробленій методиці та інтернету Дмитро Васильович, як і більшість інших пацієнтів зі схожими хворобами, зможе заощаджувати час та гроші. Виконувати профілактичні вправи під наглядом лікаря і при цьому залишатися вдома – значно зручніше та приємніше. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.